30.10.2010 року під час спільного обстеження з представниками КПТМ Борису Темпомережа були виявлені в підвальному приміщенні 3-4 під'їзду несанкціонованим різки магістральні трубопроводи теплопостачання квартири номер 7071-106-7, які в присутності Кравчука були обрізані. Це в минулому році. В цьому році, вже 20.10, після повторного звернення квартири наймача Федорчук були виявлені, що вказані вищі відрізки були відновлені квартири наймача на квартири 70-71-106-107. 21.10 представниками комунального підприємства ЖЕК-1 були перекриті шари крани на самовільних відрізках та обрізані штоки з метою недопускання відновлення циркуляції. Це не призвело до бажаного результату, так як 3 листопада 2011 року під час спільного обстеження з представниками капітальної користі тепловорожа було виявлено, що самовільні врізки в квартирі 7071 відновлені, а зашивна арматура на врізку квартири 71 квартири наймач Маценко була обварена металевий кожух та зачинена на навісний замок. Представте собі, що роблять вже підвалять наші мешканці квартири. Після виявлених даних фактів, вода з системи опалення 3 та 4 підлізу була знята, а самовільні врізки квартири 7071, 106, 107 були демонтовані працівниками комунального підприємства ЖЕК-1 за допомогою газозварки, а на квартиру наймачі були складені та надіслані рекомендованим листом приписи, також складені відповідний акт присутності працівників комунального підприємства «Тепломережа». Я хочу сказати, що ці всі акти, які складені на цих власників чотирьох квартир, складені протоколи, ми їх розглянемо на адмінкомісії, але згідно закону спеціалізуватися і на адмінкомісії, і можна відкрити кримінальну справу. Були зрізані ці врізки, так? Але теплопостачання в батареї все одно воно не таке, як потрібно. У мене в дальній кімнаті батареї гарячі, дотронутися не можна. Тобто робимо висновок про те, що тепломережа топить так, як потрібно. Але немає циркуляції. Ми кожен день із чоловіком відкриваємо кран в кухонній батареї, тому що два стояка закольцовані, і із шланга 20 хвилин спускаємо воду. Батарея стає належної якості, дуже сильно гаряча. Проходить 20-30 хвилин, і вона стає опять єлі-єлі тепла. Працівники ЖЕКу один не хочуть шукати причину, чому немає циркуляції? Чи треба поставити насос циркуляційний? Ну, треба шукати по квартирах. 2010-2011 рік, два стояка, значить, не всі мешканці будинку відкривали двері. От ті квартири, які були не відкриті, по сьогоднішній день туди ніхто не звертався. Приходять працівники ЖЕКу і кажуть мені, пішлите, бо вони вам відкриють двері. Я не получаю зарплати, я не працюю в ЖЕКі для того, щоб ходити по квартирам і казати, є у вас врізки, немає у вас врізок. На даний момент то, що врізки обрізані, але воно не працює так, як треба. Батареї єлі теплі. Ну, тобто ви розумієте, у мене є книжки про те, що я тепломережу в ЖЕК сплачую в повному обсязі. Всі хочуть отримати нормальну сплату, вовремя. Я хочу, так як мешканець будинку, отримати відповідні умови для того, щоб проживати. У мене маленька дитина. Я достаю камін і дотоплюю ще каміном. Ми входили в ці квартири. І, звичайно, є квартири, які не відкривають і не пускають нікого. І я, наприклад, будучи першим заступником міського голови, я не можу двері відкрити. Мені, якщо вони не хочуть відкрити, вони їх не відкриють. Хто не відкриває двері? І навіть ті квартири, які відкрили двері, ми там знайшли причину. Так? Коли самовільно переробляють батареї, ставлять регулятори на батареї, але не враховують те, що система опалення йде по стоякам. І якщо на стояку стоїть батарея і вони ставлять регулятор батареї, то вони цим регулятором регулюють температуру по всім 9 поверхам. Тому що батарея стоїть послідовательно у самому стояку. І, звичайно, ті квартири, які не відкривають, вони знають, що вони втрутили систему опалення і вони порушили циркуляцію. Що тепер нам робити? Ми не маємо права відкрити квартири, ми не маємо права зайти, це приватна власність. Шановні керівники комунальних підприємств, шановний Микола Петрович, ну ви мені вибачте, давайте тоді розпустимо ЖЕКи. В даному випадку Ірина Миколаївна абсолютно ставить правильне питання. Ми зараз думаємо, як відбитися від неї, а не то, як вирішити це питання. І в даному випадку ну, є одна квартира, яка не встановлена. Ну давайте ми її проб'ємо, є хто там, Петро Карпович. Він же знає, чия це квартира. Давайте... Петро Карпович, тоді діла немає до цього. Та при чому тут? Я це маю наді, є номер квартири. Ну, ЖЕКовський, тим більше. У вас там є, продажі, хто там проживає ці люди. Через адресне бюро, через паспортний стіл, як завгодно. Давайте зробимо. Я в даному випадку, ну що це за постановка питання? Ми не будемо, ми не можемо і так далі. Стайковуємося.